потрібні аптечки для з ліками для дітей в сірій зоні, тому що ну там складно з медичною допомогою і з медикаментами. Напружена ситуація, м'яко кажучи. І ми зараз анонсуємо акцію по збору медикаментів для дітей, ну, можливо, вітамінів, і будемо формувати аптечки, щоб передати в населені пункти там в сірій зоні, щоб десь ми розуміли, що на кілька будинків чи там кілька аптечок на цілий населений пункт, але щось вкрай ну, таке необхідне і те, що ну, потрібно при перших там захворюваннях, при симптомах захворювання, ми плануємо, що Бог поможе разом з буковинцями, власниками аптек, до кого зараз звертаюсь, можливо, трошечки ті мережі аптек, просто буковинці допоможуть з ліками, ми сформуємо цей банк аптечок і передамо, щоб там розвезли. Крім цього, складна ситуація з ліками у хлопців, які знаходяться в полоні. Там два наших бійці з контузіями. Їм треба ну, такі дуже міцні обезболюючі, протизастудні потрібні ну, для всіх. Знову ж звертаюсь до буковинців, до власників аптек. Якщо є можливість, будь ласка, звертайтесь, ми з радістю все приймемо і якомога швидше закумулюємо і відправимо на схід для того, щоб безпосередньо є домовлення, що дозволять ці ліки передати тим хлопцям, які знаходяться сьогодні в полоні. Ще є одне питання. Там близько 80 людей в полоні у сепаратистів, цивільного населення. Воно взагалі майже не, ну скажімо так, ну, не на контролі, ну, може на контролі, але воно навіть не анонсується і не оголошується. Тим людям так само потрібні там засоби гігієни, якісь смиючі засоби. Вони там знаходяться в полоні за підозрою в допомозі там чи нашим військовим, чи яких, ну, інших, я не знаю, які там їм придумали підозри, але це близько 80 цивільних людей, які також вкрай потребують медикаментозного лікування і допомоги медикаментами і засобів гігієни. Також плануємо, якщо Бог поможе, ближчим там тиждень, що це сформувати, будемо передавати.